Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Ей, та що ж таке? Знову світло вимкнули. Але я до цього готова. В мене вдома завжди є ліхтарик, є пауербенк для зарядки телефону, ноутбук у мене, ну, поки що заряджений, ще поживе. А ще у мене навіть є газова лампа вдома. Ще в мене вдома завжди є парочка свічок. Але усе це допоможе мені лише, якщо світло вимкнуть зовсім ненадовго. Тому що у мене вдома, якщо немає світла, то це означає, що немає ні води, ні тепла. Опалення забезпечує газовий котел, який без електроенергії не працює. Вода подається з допомогою електронасосу. Отже, без електроенергії тут ніщо не працює, як і у більшості багатоповерхівок. То чим же рятуватись, якщо немає світла? Пішли перевіримо, які варіанти є у будь-якому гіпермаркеті. По-перше, можна купити генератор. Правда, це не дешево. 29,5 гривень. Ого, недорогенький. Обирати генератор потрібно за такими основними критеріями. Потужність. Варто брати хоча б на 6 кВт. Такий зможе забезпечити енергією усі найнеобхідніші електроприлади. Друге, потрібно обрати, на чому він буде працювати – на бензині чи дизелі. Ну і третій критерій, за яким обирають генератори – це наявність функції автозапуску. Краще, щоб така була. Але є в них парочка нюансів. Варіант з генераторами підходить для тих, в кого є приватний будинок, не квартира. Тому що в квартирі його не поставиш, він же ж буде смердіти бензином. Накладно, тому що в відсутності електроенергії для того, щоб частний дом не охлаждався, необхідно велике кількість бензину для генератора. А ще він дуже шумний. Для квартир вихід, в принципі, один – це акумулятори от автомобиля, который можно, в принципе, через выпрямители, через определенные приборы подключить к своей сети, и тем самым хотя бы лампочка какая-то будет работать. Також для освітлення житла, окрім звичайних ліхтариків та газових ламп, підійдуть ліхтарики, які працюють на сонячних батареях. Зазвичай такі купують для садових доріжок. Здається, що це взагалі геніальна ідея. Ви ж розумієте, за день вона набирає собі енергію світла, а ввечері і вночі у вас є такий світильничок вдома. Все, світло вдома забезпечено. 60 гривень, 100 гривень, різні. Ну, це 35 гривень. Якщо потрібно зарядити телефон, можна купити акумулятори, які заряджаються від сонця. Кстати, есть еще солнечные панели, которые мини-солнечные панели, они туристические, и в принципе от них можно заряжать те же самые фонарики, те же самые гаджеты. Взагалі, підійде все, що живиться батарейками. Найбюджетніший та найдоступніший варіант освітлення, звісно, свічки. До речі, вони не лише освітлюють, а ще й зігрівають. Чого-чого, свічок тут просто мільйон. В кожному магазині можна знайти як мінімум 10 варіантів різних свічок з різними цінами. І такі довгенькі, і такі коротенькі. До речі, ця пачка коротеньких коштує всього лише 19 гривень. Ого! Ого, яка! Ого! Цієї свічки точно надовго вистачить. Може, навіть на тиждень.